Світлана, яка перенесла операцію, живе з 86-річною сліпою матір'ю на пенсію. Розповідає, на ліки йде багато коштів, а ще доводиться дихати цвіллю, яка виступає на стелі по всіх кімнатах їхньої квартири. Оце тече все, обої понадувало, почало одлипати. Я його не трогаю, тому що його ж безполезно. Все, воно ж там дирки повипадали, кирпичі, дирки, все копає. Тут в спальні сирим воняє, цвілим, сирим, дихати ним неможливо. У будинку 57, що на вулиці Покровській, у 2014 році перекрили дах за рахунок Решетилівської селищної ради. Але роботи провели неякісно, говорять усі жителі. Кусатися на карниз, желізо ржаве, і вся вода йде в квартири. На вуглу кирпичі повипадали. Оце ж малейший вітер, вони ж зробили напуск, два пальці на криші над домом. Тільки вітер, дощ, оце все туди, от і дірки, що кирпичів нема. Бачите, там он кругом по дому. Уся вода, усе тече по стінах. Мешканці будинку кажуть, неодноразово звертались до селищного голови, просили допомоги. Зробимо в порядку черги. І це вже робиться 3 роки. Я як прийшов з армії, ходив добровольцем, в 15-му році я прийшов з армії і почав воювати за цей дом, за кришу. І нічого воно так не виконується, одні відписки. Ось написали, що селищна рада Кузьменко по зауваженнях, по влаштуванні покрівлі був проведений огляд в 16-му році, типа комісії, ми її не бачили. Дефектів не було виявлено. Ну не могло ж за рік із 16-го року повипадати оті кирпичі. Запитати, чому покрівлю не докрили, мешканець будинку вирішив у правника Решетилівської селищної ради Олега Шкурупія. Якщо людям естетично не подобається. Діло не в естетично, розумієш? Там справа, в чому питання тоді? Там криша не справа докрита. Справа в тому, що немає. Чим вона не закрита, вас криша? Так там ще криша, стара криша не докрита, желізо згнило, розумієте ви чи ні? Немає ви там води не були, відводів. Не бачили. Через те вся ну, вода. Це проблеми і питання до проєктної організації, яка на той момент виробила там дефектний акт чи висновок у іменно в документації для проєкту. І вона передбачала іменно такому вигляді кришу. Селищна рада повністю, ну і виконавчий її комітет повністю викинули вимоги функції ТУ, що вони оплатили ці роботи і прийняли ці роботи. Ми поцікавилися, де жителям будинку на вулиці Покровська, 57, знайти для ознайомлення проєкт, згідно з яким підрядники виконували роботи. Це в договірних відносинах і в проєктах, яка організація виконується. Тобто ну, немає да, такого, щоб був складний список? Де... Ну, зайдіть на сайт Прозоро і почитайте всі наші прямі договори по ремонту покрівель. Угу. Добре, дякую. Там оприлюднено, з ким він складений. Ні, але ж у вас вони повинні бути? У нас вони також. Нагадаємо, система Прозоро почала функціонувати наприкінці 2015 року. Покрівлю цього будинку ремонтували в листопаді 2014-го. Тож даних з приводу перекриття даху за цією адресою на сайті немає. Ми зв'язалися з селищним головою Решетилівки Володимиром Кузьменком та запитали, чи планують проводити додатковий ремонт покрівлі будинку. У нас домовлення з райаробудом, з цією організацією, яка виконувала ці роботи. Допустимо, перше, що вони зараз будинок ось роблять нас на Великотирнівській 10, вони там закінчують і приступають до роботи. Будемо знову ж таки обтягнемо ці димарі і зробимо водовідведення. Це окрема буде додаткова угода, і ми думаємо, що в цьому році ми закриємо це питання. Журналісти полтавських телевізійних новин стежитимуть, чи керівництво селища відреагує на звернення мешканців будинку. Валерія Рибалка, Євген Ковальчук, полтавські телевізійні новини.